Що ми вчора з Вікою робили? Опять! Беремо гіту, зіту беремо, напротив гіти, зіти. Ось воно раз, і на вес накинув. 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13, 14, 15. А тут на старій камері обнаружив. Ти спав, да? Спала, тебе розбудили. Зараз вам розкажу. Коротше, вечором виходимо, щось сипеться і сипеться пшениця. Чорна соняшникова макуха. І... отакі. Вона спокійна. Всім добрий понеділішній день. Сьогодні понеділок. Хлопці з новими силами. Рустам і Колька. Оцей фронтон закінчити хочуть і потім розбирати, демонтувати кришу котельні і міняти профліст на котельні і підшивати. Но діло не в цьому. Навік. Діло в тому, що у нас сьогодні ночі був опорос. Зараз покажемо, який. Опоросилася Прохана, рідна сестра мордочки і курочки ряби. І по курочки рябі теж є питання. Що ми вчора з Вікою робили? Віка докрасила цей забор повністю внутрі. Це вже ми вечором, як сонце зайшло. А я приварив сюди ручку, щоб удобно було. Отак. І зробив такі навіси, поки временно, щоб закривати. Ось воно раз. І навіс накинув і все. Ну ось отак. Ну це якщо там десь уїжджаєш. І все. Отак. Погрунтував швеллер свій. І закладушку, щоб не ржавів. Ну коротше, все так под... подоводили до ума. Так же Віка почала сюди вже перейшла, ну ворота були відкриті. То тут не так, а тут трошки залишилося. Отак. Пішли, показувати буду опороси і показувати поросят маленьких. На велику поміняв вчора камеру. Ну, а тут на старій камері обнаружив, де прокол. Обвів маркером, буду сьогодні зачищати, куплю ремкомплект і зроблю ще ремкомплект. А так мотається, все хорошо. Які там питання у нас були? По... та ніяких, да? Постройки ніяких не було. Все вроді б, ну цей ролик вийшов, я показав на сонці, що забор не чорний, і так людям більш-менш стало понятно. Також багато сюди приїжджає, проїжджають мимо, дивляться, ну там, напевно, хто планує собі, так. Забор, ворота, я там знаю, фасад. Коротше, таке. Ось у нас профліст лежить на котельню сюди. Ось сірий графіт, хто забув, це на майстерню на стіни. І на кузню внизу теж длинні листи лежать. Все є, тільки бери і роби. Ну, чим ми і займаємося, беремо і робимо. Коротше, отак. Також один наш знайомий дав нам кабачків. Ми кабачки взагалі не беремо, не любимо. Ну, він каже, заберіть мішок, коротше, туди-сюди. Забрали ми мішок кабачків. І отак ось лопатою рубаємо. І йдемо давати. І заодно покажу вам поросят. Ми вже вправились, убрали. Зараз у них буде чисто кабачки, це вони перший раз. Я їм не давав до цього кабачки. Десерт. Не знаю, будуть. Та я думаю, повинні. Я туди на нижні щеля відро закинув, то їдять дуже хорошо. А ну, показуйте, їсте ви чи ні. Ну, а взагалі нам кабачки, ми ну, не кормимо кабачками. Не даємо кабачки. Одних пользу особо ніякої немає, тільки какають ото багато.
У нас іде кормлення, сухий корм. Ось зараз оці всі здорові, ну ось оці всі їдять обичне дроблене зерно. І процентів 5-10, в зависимості скільки в мене його є, чорна соняшникова макуха, і все, більш нічого. І вже вони так давно в мене. Свиноматки, які на ожиданні, теж так само ж їдять. Все так само. Надо свиноматкам, а це хочу отрубі в цьому году купити. І з отрубі додавати, бо це не годиться дуже. Виходить, в них норма 3 кілограма, желудки постягуються, воно ж пшениця важка. Ось так. Ні, тобі не можна. Ти з малими, тобі не можна. Ось так. І друге відро кидаємо. Ну, бач, я б не сказав, що сильно зіта не дуже, щось нюхає зітка і не дуже, так, що прямо. А ці їдять, молодняк. Да, всі їдять щось гідке зітки насамик. Ну, воно петрене, воно таке є трошки, якби не все з головою у них. Петрени, кстати, вони самі, ну як, самі тупі, виходить, свині. Це помість петрена. Я вже по яким тільки не замічав, самі такі тупі. Крикливі, медленно ростущі і, ну, то, що м'ясне. Так, ладно, це буду заканчувати. Уже на, волосинка, тобі. Друзяки, поки ми підійшли до волосинки, вона всіх да показує, ставте пальці вверх. Бачите як? Ось дивіться. Волосинка, як треба? О, бачите? Акуратно, так. Да. Значить, вчора в нас цілий був мордочка. Похудала, витягнулася, да, мордашка? Давайте чуть-чуть дам, ну так не дуже. Чуть-чуть їй дам, на, мордочка. На, мордашечка, на. На. Молодець. Значить, наша вчора задача була яка? З самого утра перевести Прохану в станок, а станки в нас всі були зайняті. В станку в нас була курочка ряба і мордочка. Я так подумав, по всім коментарям, дійсно, може курочка ряба і не винувата, що вона їх подавила, того, що я курочку рябу положив, поставив дуже широкий станок. Станок більше метра і, виходить, вона свободно лягала, а вона первіцька, і для неї здоровий станок. Може, це і є причиною того, що подавила поросят. Судя по всьому, так. Да. Ну ось дивіться, який проти неї станок. Вона може розвернутися, просто що не розвертається. А так спокійно може розвернутися, якщо захоче. І, коротше, дійсно, так-то вона свиноматка хороша, акуратно ляга. Ну, я думаю, за широкого станка вона подавила 15 поросят. 100%. Ми вчора з утра, що робить. Коротше, відпускаємо мордочку. Тик-тик-тик, і пішла вона сама. Дійшла болівення в новий станок. А поросят вже там половили, з вікою позакидували. І все, і мордочка з поросятами на вольному вигулі. Вольний вигул у мордочки. Не йде з кабачки. Та я думаю, трошки нічого страшного не буде. Коротше, отак. Все, вона тута. Ще днів 5 і будемо поросят забирати. Вчора утром перевели мордочку. І почали переводити оцю. А вона вже лежить, вже готується к опоросу. Можна сказати. Ну вже знаєте, як свиноматка стерем'я лежить. Отут лежала. Я її потихеньку віником, ну так, не сильно підняв.
вона тут піднялась і вийшла нормально. Я б не сказав, що якісь проблеми були із станком. Ми тут перегородили і запустили її ось сюди. І ось бачите, первістка в обичному станку, для неї воно нормально. А мордочка була етат. І значить, вчора в нас начався в часов в 9, да? У 8-9 начався опороз. Опороз, одне родилося, а потім часа 3 взагалі поросят не було. Одне вискочило і 3 часа нічого не було. Ми кипіш не садили, нікуди не лізли, руки не запихували туди. Підождали часа 3 і пішли ото одне, потім зразу по 3, по 4. І, коротше, ось, дивіться, скільки вона набегкала. Та зараз будемо їх забирати, так. Да. Я посчитаю просто. Іди туди. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13, 14, 15, 16, 17 і 3 неживих. Три неживих в тачки. Вийшли неживі. Не придавило, а просто, видать, там внутрі подавилося. 20 штук. Ітого первістки. Опороси у первісток 20. Мордочки первістка була 25. І, ой, кажу, курочки ряби 25, а в мордочки 15. Оце пройшли три опороса первістки. Тепер далі. Ми зараз поросят закриємо, я перегороджу шиферину і закрию їх туди. Тепер ми будемо готуватися к опоросам. У нас ось-ось скоро почнуться безим'яна, тюльпанша і волосинка. І по опоросам, я думаю, вже волосинка, видать, кабачок не туди пішов. А бачив, як не дуже вони його, їх їдять. Не скажеш, що прям. Бачиш, да? Не скажеш. А ці хорошо їдять, да? Та поїдять. Надо тим ще кинуть, на тих щелях. Ото піввідра, напевно, не будемо сюди переводити, а кинемо туди. І виходить, що ми ждемо тепер слідуючі три опороса. Клубочки такі. І бачите, вони тут сплять, бо на дворі починається жара, їм не жарко, туди не йдуть. Ну я їх зараз все одно перекрию, часика на два, щоб прохана встала або перевернулась, бо вона так і не вставала. Оце як лягла на опорос вчора, так і є. І не переверталася, так. Да. Раз, два, три, чотири, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. 17. 17 і третіх. 20 штук. Ну, нормально. Багатенько, звісно. Ну, я думаю, отой якийсь чахленький він, судя по всьому, дійде. А так, всі більш-менш, всі рівні, одинакові, такі живенькі, хороші. Покривав я їх дюрком. Це наша, виходить, трьохпородка. Ф-ка покрита дюрком і опять покрита дюрком. Тобто трьохпородка на відгодівлю буде те, що треба. Кого? Та хай туди, вона ж теж до мами лізе. Ну, отакі. Давай, яке тут? А, це спить. Леопардика цього візьмемо. Іде! Леопарди! Кабанчик. Ти спав, да? Спав, а тебе розбудило. Іди молока попий трохи. І такі, якщо чесно, взагалі не проблемні свиноматки. Взагалі, ну, легкі. Легкі, не проблемні. От знаєте, начався опорос. Не переживаєш, що воно там треба туди лізти, що треба, я кажу, Віки, не треба нікуди нічого лізти, воно все саме піде. І пішло саме. Потім вийшло, напевно, четверте чи п'яте порося. Ми вкололи окситоцин. І там за час усі повиходили, да, Вік? Курочка ряба. Зрителі кажуть, що ти не винувата, що це винуватий станок. А так би ти їх не подавила. І того курочку рябу оставляємо жить. Жить, хай живе. В принципі, вона ж то їх витягує, корме, лягає акуратно, правильно.
Ну, при чому тут вона? Може і так, ну, може була б погана б свиноматка, ну, не кормила б. Вон навіть і лізе до мене. І лізеш до мене, да? Ой, давайте хоч одного почіскаю, покажу вам. А такі. Вона спокійна, да, не підривається нічого. Так що і багато ви пишете із-за станка, що вона, скоріше всього, із-за станка. Оставимо її, не будемо убирати. Ну, не будемо перекручувати на фарш. Ось дивіться, як волосинка в станок. Вона єлі ляга, отака свиноматка поросят не подаве. Ну і мордочку, потім поросят заберемо. І тут же будемо крити. Тут один у нас з ногою проблемний, ось покажи його, цей внизу. У нього щось із ногою, чи вона наступила на нього давно вже. І він ото хромає, в нього задня нога якась підпухша. Не знаю, що з ним буде. Ти убирай камеру, вона ж лизне. Да. Чого вона мордочка? Вона все время, як я йшов управлятися, виставляла свою мордочку і лізла до мене. Я її назвав, і в неї коротенька мордочка тут. Нема кабачка. Ти ж теж дітям ділися, а вони понаїдаються, ще понос у них буде. Так, вони ще один, треба проколоти його віка. Видать, на ногу наступило, треба кольнути. Коротше, будемо розбиратися. А, ці поїли кабачки, дивись. Уже б'ються. Що ми вже? Нате. Поїли кабачки. Вже й битися почали. Ну, пішли тим дамо. Бо ці і так. Коротше, ми зараз відео дознімемо. І я перегородю, заберу. От проханої поросят, щоб вони, щоб вона може підніметься, вона все одно, і на світ виключимо, я маю в виду красну лампу, бо на дворі починається жара, зараз то 8 часов ще не жарко. Там писали, як нам проще бути з поросятами, як нам попереводить. Ми, коротше, тих поросят, які зараз у нас є, от курочки ряби і от мордочки, все-таки поставимо сюди, а ті опороси, місяць вони ж будуть з нею, потім піднімемо трошки в дитячому садику, сарай для отйому, а потім попереводимо їх. На нижні щеля будуть свободні, а туди штук 30 можна. Якщо буде що лишнє, в той сарай кинемо, бо теж ж повирізаємо. Коротше, хватить міста. А нові кабачки їсте. Вони яблука дуже їдять, а кабачки, я так і не сказав, що дуже сильно. Ну, вон щось гризуть. А не, їдять. Нормально. А тут ось ми зайшли, зараз в сараї. Пахне хлібом. Пахне хлібом і прохладно, так? Да? Не так, як на дворі, прохладно. Ну і бачите, мухи як поділували потолки. Оце ж те саме, що мені писали в тому сараї для свиноматок. Отакі були чорні п'ятна, де мухи пообробляли, що це плесінь і так далі. Ну, так само, потім треба вимивати, красить усе і все. Хоча, я думаю, це я то заморачуюсь, вимиваю, красю, а ніхто цього не робить. Вон, беріть. О, їжте. Ну, їдять, їдять. Оце все свинки пайдуть усі на свиноматок. Якщо то, допустимо, на відгодівлю, ось що пішли зараз опороси, а це підуть на свиноматок. Оці всі. Опять. А туди подальше.
Ми їм насипаємо корита утром і насипаємо вечором. І вчора Віка набрала води. Ну, шлангу підключили, включила, подіжурила, набрала води і все. Начали трошки краще їсти, як більше, бо жара спала, а зараз жара починається. Я думаю, зараз почнеться. Ні, ночі буде холодно. А, ну значить на ніч будуть їсти хорошо, ночі. А, диви, як кабачки їдять, да? Ну, от їх же толку немає ніяких от кабачків там. Ну, листи ганяє сімечка кабачкова, я не спорю. Ну, а так толку немає. Яблука, мені кажеться, більший толк. Ну, вже воно закінчується. Яблука, закінчуються кабачки. Так що то так. Звісно, сарай удобний, нічого не скажеш. І отак приблизно я його той планую. Якщо тут у мене там 12, це значить все. Аж до здорового возраста, кілограм там під 200, можна починати убирати. І вони всі сюди влізуть. А тут у мене зараз 18, то їх багатенько трошки. Ну, може, потім свинок заберуть на свиноматочок, трошки розгрузимо. А тих, виходить, у той 10 штук, а в курочки, у мордочки 10, курочки ряби 9. Ну, в мордочки один, ото з ногою проблема. Не знаю, що там. В нього не так, як нога, як задній, виходить, окост опухший. Хто його знає, що там. Ну, грубо говоря, 18 штучок якраз сюди і підуть. Буде нормально. Це виходить те, що ми на зиму будемо ставити на відгодівлю. На зиму це. І потім нижні уберемо всі за місяць, за півтора, за два. І запустимо опять туди. У нас там ми запускали на нижній 29 штук було. 27-29. І от ми туди пустимо штук 25-30 поки. А тих розформіруємо, там буде місто, там когось уберемо. Гіту, зіту уберемо. Напротив гіти, зіти, ще два кабанчика уберемо. Коротше, так потихеньку повбираємо і все. Ну, це так, друзячки. Поняли? Оце зараз йду, ну, спочатку піду тачку вивезу з навозом. Потім йдемо з відрами, насипаємо все, готуємо на вечір. Насипемо на вечір, потім розходимося кожен по своїм ділам. Я зараз іду, мені треба сокиру робити для дров, сокира ковун. Доробити, вірніше, бо сьогодні треба його відправити. І м'ясну сокиру, вона вже готова, теж треба відправити. Так що то так. Віка буде фарбувати. Фарбувати, підфарбовувати. Я сокири дороблю свої, сокиру, вірніше, і поїдемо на відправлять, так? Да? Вечором, а днем ми не будемо їхати. А, ну може сьогодні мені... Сьогодні один раз, 6 годин. Сьогодні один раз, 6 годин тільки з почти йде машина. Ну мені треба білі саморези з білими шляпками і прес шайбою Рустаму купити. І що ми з Вікою замітили? Зараз я вам розкажу. Коротше, вечором виходимо, щось сипеться і сипеться пшениця. А вона сипеться, а там в углу, де шифер сходиться у нас. Оцей. Та хай, я так об'ясню. Де шифер сходиться, розійшлось на десь сантиметр, так? Да? Ну, сантиметр там, два сантиметри. Та. І, коротше, в чому вся проблема, я вам об'ясню. Хто помне, я там на тих раз, два, три колони, три опори робив розтяжки. А тут я не робив, думаю, близько до угла, і там он, і між фермою воно зварене. А труба там тонкувата, там взагалі всі тонкуваті, і тут нема розтяжки. І тут, а, виходить, стінка чуть-чуть зіграла, одійшла, ну там сантиметр десь, півтора. І туди засипалось трошки пшениці. Тобто, що це каже? А ми якраз, у нас було, воно це все повне, аж сюди набехкано, це ми вже відсюди мішаємо корм і даємо. І ми зараз так і продовжуємо. Убирати прошлогодню, а цього года лежить, поки вилежується. І от ми дійдемо туди до кінця, ну ми то й так уже розгрузили, розгрузимо далі, і я вже на наступний год, на нову зернову, поставлю і туди розтяжку, ну оцю перемичку. Дуже ефективно, там хоч би що, а тут чуть-чуть це. Воно то незначительно, але
сыграла. Ну, а тут не надо ставить. Тут того, що сама, сама опора дуже така серйозна, і товщина стінки серйозна, і воно тут невисоке. Тобто, отлично. Тут питань немає, а там іменно, ну, от воно показує, де що. А так, звісно, ангар супер. Ну, це що ворота ще треба робити, вже як сповниш ці ворота, опять метал, опять профлист, опять усе. Ну, і так же ж опустошим зараз, ну, не зараз, може, там через дня 3-4-5 опустошим. А, ну, значить, пару днів. Опустошим і будемо сюди вбирати, переносити. Це теж треба підготовитися. Убрати сюди, все перенастраювати акуратно, бо там вже ті задачки, акуратно якось його все перенести. Коротше, отак. Так що всім всього найкращого. Підняв, обняв і сльози потекли. Пока!